Всім хай, як сай. Це вже друга серія про кар'єру Вандеврайта у Леоні. Я маю змогу грати у FIFA тільки ввечері. А цього вечора запис просто вимкнулось. Тому це відео я записував двома частинами. І на момент монтажа першої частини відео ви ще не набрали 7 переглядів. Але пройшло лише 10 годин після випуску першої серії про кар'єру Вандеврайта. І все ще у майбутньому. Ну що ж, поїхали до нашого першого матчу. І він у нас буде проти Монпельє. Зараз ми на першому місці у таблиці. Але є ще ПСЖ та інші команди. І ми ще зіграли лише 2 матчі. Тому я думаю, що Леон буде у цьому сезоні десь на третьому місці. Ну що ж, поїхали. На Монпельє непоганий такий супротивник. У нас 4,5 зірки, а у них 4. Тому цей матч ми можемо і програти, але треба перемагати. Так, який гарний момент. Можна звідти навісити. Новіше забувай, і воротар зіграв відмінно у цьому моменті. Як зараз воротар Монпельє рятує свою команду. Це точно найкращий сейв матчу. Так, граємо в стіночку з лівою, удар. Гол! Ви це бачили? Це що таке? Це найкращий гол сезону. Яка краса, просто у дев'яточку, за такої дистанції. Ну, такий гол можна і лайк вліпити. Просто подивіться, стіночка з лівої і сама дев'яточка. У воротаря просто немає шансів. На жаль, але чомусь знов не записався другий тайм матчу з Монпельє і ціла гра з Бордо. Але коротко сюжет цих ігор я вам розповім. Десь на 60-х хвилинах матчу з Монпельє ми забили ще один гол. Його забив Мусія Дембеле. А десь на 70-х хвилинах матчу Вандеврайт отримав свою першу жовту карточку за підкат ззаді. Дивно, чому не червоно? А матч з Бордо пройшов без голів. Але Вандеврайт дуже сильно били по ногам. На 85-й хвилині матчу Вандеврайт вдарив у ворота. І м'яч потрапив до руки захисника Ордо. Там 100% пенальті. Але у FIFA 20 не можна отримати жовту чи пенальті за гру рукою. Тоді я був дуже злий, бо це був кінець матчу. І це могло дати нам перемогу. А на 90-й хвилині Вандеврайт полетів у підкат біля своєї штрафної. І за це він отримав жовту картку. Але штрафним гравці Бордо не скористалися. Завірив всіх, що рахунок матчу – це просто помилка. І тепер Леон на 6-му місці у таблиці. На цьому мій переказ всього, що сталося, закінчується, бо запис далі обірвалась. Це вже друга частина відео. І ми на 3-му місці, а не на 6-му, як я думав. Зараз ми будемо грати проти Еменс. А потім Вандеврайт зіграє свій перший матч у Лігі Чемпіонів. Проти Бенфіки. Ого, Вандеврайт вже 78 рейтинг. Ну що ж, починаємо матч. Якось вони вже прижали нас до своїх воріт. І я! Ми пропускаємо гол. Цього точно ми не чекали. Сорі, перемотав повтор. Ну як ми пропускаємо, ну? На 4-й хвилині, ну. Капець. Вони нам забили швидкий гол, ми їм швидкий гол заб'ємо. Пішли, коротше, в атаку. Опа, можна вдарити. Як їм везе? Це мав бути гол. З цього можна щось зробити. Б'є. І
Це що, котовий? Так, напевно, це котовий. Так, це котовий. Мініпас. Мандаврет б'є і це гол. Ми повертаємося в гру. Такої дистанції Мандаврет просто розстрілює воротаря. У нього немає шансів. Подивіться на повтор. Ну, Мандаврет не може так близько підпускати до воротаря. Оце точно гол. Ну, тепер у нас рахунок 1-1. Ми повертаємося в гру. І можемо ще забити ще один. Мандаврет по флангу. Подає. Як ти не забуваєш гол? Дембеле! Як? Це неправильно. Такі моменти треба забувати. Ну все, це має бути в 2-1. А ми зараз 1-1 граємо. Як так? У нашого напад тільки один вдар. І то навіть не у ворота. Чому він так легко біжить? Що він робить? І ми пропускаємо! Ну куди? Ну як так можна? Наш захисник навіть не відбирає м'яч. Просто пробігає по флангу і все. І розстрілює воротаря. Якщо ми два голи пропускаємо від Аманс, що з нами буде у майбутньому? Ні, ну це інтересніше, коли два голи пропускаємо. Тому я не буду знову переходити на рівень професіоналу. Тому буду залишатись на рівні світовий клас. Так, це остання атака. Може вдарити. І там м'яч від кого відскочив? Від Дембеле? Давайте подивимось. Від Дембеле? Чи ні, почекайте. Інша телекамера. А, це рука, просто. Подивіться. Чиста рука, просто. Чиста рука. За цей випуск два неназначених пенальті. Ну як так? Ну все, на цьому матч закінчився. О, все. Ну як може програти Аманс? Ну як? У мене просто немає слів. Мандаврет тащить команду, а ми все одно програємо. Ні, ну Мандаврет без шансів. Кращий гравець матчу. Так, Мандаврет кращий гравець матчу. Хоча ми і програли. Опа, напевно у вас погана якість, але ви напевно розумієте, що це таке. Це початок Ліги Чемпіонів. Тобто Леон у Лізі Чемпіонів. А це вже добре. А тобто зараз ми граємо проти... Так, Бенфіки проти Бенфіки. Це перший матч для Вандеврайта у Лігі Чемпіонів. Ну, Бенфіка це міцний горішок. Тому перемогти буде не так і легко. Можна вдарити. І це кутовий. Непогано. Так, приснуємо. Ох, який підклад. Він його тримає. Він його тримає за футболку. Чекайте, дайте подивитись повтор. Підклад гарний. А тут чисто тримає за футболку. Ні, ну це фол. І на цьому закінчується перший тайм матчу Бенфіка-Леон. Ну все, де свисток? Де свисток? Ну все, кінець. Можу спробувати десь вдарити. І це якось поганий вдар. Подивіться на склад Бенфіки. Ніх Вінісіус. Інтересно, за 100 лямих? Чи за скільки? Ну все, на цьому матч Бенфіка-Леон закінчується. Без гольова нічия. Але я скажу, що не одна з команд не заслуговує на перемогу у цьому матчі. Тому результат цілком правильний. Також забув сказати ще у першій серії. Відео про цю кар'єру не будуть виходити кожного дня. І не будуть виходити тоді, коли я зможу їх випускати. А на цьому у мене все. Забувайте про підписку, лайк, всім переглядів, наступна серія. Всім пока!